26 травня Палац культури мистецької гостинно зустрічав любителів хореографічного мистецтва. Глядачі від малого до великого поспішали до концертної зали, аби встигнути зайняти місця та насолодитися переглядом звітного концерту хореографічного ансамблю «Юність», якому скоро виповниться 35 років. Підтримати юних танцюристів у залі зібралися їх найбільші шанувальники – батьки, які з гордістю спостерігали за виступами своїх дітей. Моя донька займається в цьому ансамблі з 4 років. Вже багато має досягнень. Колектив дуже відомий, дуже успішний, чемпіони України, чемпіони світу. Це завжди нові враження, емоції гарні. Завжди дуже цікаво спостерігати за своїми дітьми. Кожен рік ти бачиш всі їхні досягнення. Це дуже цінно для батьків. Більше 60 учасників віком від 6 до 18 років дивували глядача своїми танцювальними виступами. Для юної танцюристки Софії брати участь у звітному концерті дуже відповідально та захопливо. Дівчина зізнається, на підготовку до концерту витратила чимало часу. Ось цей тиждень перед виступом саме був найважчим. Ми майже кожен день тренувалися. Останні 3 дні – це постійні тренування. Дуже важко, іноді лилися сльози через усталість, але ми все одно займалися, бо ми розуміємо, що це для нас дуже важливо. Саме перемога над собою, те, що ти можеш танцювати, те, що ти можеш розуміти танець, це дуже важливо. Програма звітного концерту була побудована на групових номерах та декількох сольних партіях. Усього було представлено 23 танцювальні виступи. Юні танцюристи дивували глядачів номерами у стилі фольк, контемп, джаз та сучасна хореографія. Звітний концерт тривав 1,5 години. Такі заходи відбуваються раз на рік. Їх головна мета – продемонструвати, чому навчились діти за сезон. Зазвичай на подібних концертах присутні батьки, друзі та шанувальники, які щоразу залишаються під яскравим враженням від виступів. Зізнається керівниця хореографічного колективу «Юність» Тетяна Олексіївна. Цей звіт проводиться кожного року. Це, мабуть, такий, знаєте, ітог всього, всієї праці, яка була проведена за рік. Діти працювали, вони старалися. Вони дуже старалися. І не глядячи на такий важкий час, батьки водили діточок і зранку, і ввечері. На жаль, сьогодні трошечки менше за тих обставин, які створені в нашій країні. Але вони наполегливі, вони впевнені, вони талановиті. Попереду у колективу важливий виїзд на чемпіонат світу сучасної та класичної хореографії World Finals, який буде проходити у столиці Чеської Республіки – Празі. Бажаємо нашим юним танцюристам перемог та творчих успіхів. Ярослава Кальченко, Артемій Мельник, Перший міський.